32-річний Володимир Вельгун бере участь у 28 спортивних іграх Рівненщини серед людей з інвалідністю в регіональному центрі «Інваспорт». Чоловік каже, змагається з парастрільби кульової та паратенісу. У мене є доця. Доця сказала, їдьте по медалі. Я поїхав, думаю, якщо не попробую, теніс нравиться мені. Стрільбу теж попробую. Все пробують, поки молоді. Любов Полько займається кульовою стрільбою впродовж 5 років. Каже, за цей час виборола кілька призових медалей у різних змаганнях. Я відвідую давно центр, так якби люблю стріляти, але в цей раз трошки не так, як я хотіла. А так мені подобається все. В Олександрії стріляла цього року. У мене медалі вдома лежать. Перше місце, друге місце. 3 рази вистрілила добре, а нічого. І то задоволена, що треба частіше займатися. Я приймаю участь у шахматах. Зіграла вже перший тур, перемогла і попереду ще 4. Я вже багато разів приймаю участь в змаганнях і в шахматах, і в шашках, і по легкій атлетиці. Загалом цього року у спортивних іграх беруть участь 148 людей з різних громад області, розповідає заступник начальника регіонального центру «Інваспорт» Володимир Мурін. Це спортсмени, які мають ураження з опорно-рухового апарату. Це спортсмени з порушенням зору, спортсмени з порушенням слуху та спортсмени з порушенням розумового і фізичного розвитку. Спортсмени з порушенням зору змагаються з інтелектуальних видів спорту – це шахи та шашки 64. Спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату змагаються в 3 видах спорту – це змагання з бочі, які у нас відбулися вже вчора. З парастрільби кульової і змагання з паратенісу настільного. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.